Я вам точно кажу, що ні. Ніяких розкрадань при мені не було. Все контролювалося, все робилося вчасно і завчасно. Якщо є які питання правоохоронних органів, вони можуть звертатися і до мене, я в країні, я нікуди не виїжджала за всі. Так, але це ваша була робота, перевіряти фонди, кому видавати гроші. Ні, дивіться, я не пам'ятаю, але це ж ми все перевіряли. І вони нам надавали потім звіти. Але як перевірити цей фонд у війну? Наприклад, якщо почалася війна, там, наприклад, за перші там 3 місяці. От як перевірити цей фонд глибиною? Його, як скажете, бенефіціарів? Як? Так, а ви були міністром. І при чому тут я?